Ця траса, яка щиросердно вітає наших гостей, учасників чемпіонату світу з мотокросу, найсильніших мотокросменів світу! Dear ladies and gentlemen, we are glad to welcome here in Chernivtsi leg of the World Sidecar Motocross Championship the powerful sport men of spirit. Please give a warm welcome to all our participants, all our teams, riders and testers. Ну а зараз, шановні вболівальники, ми вам представимо тих героїв мотокросу, які завітали до нас у Чернівці. І зараз ми їх представляємо. Отже, 522 номер. Мартін Каспарс Крієв з Латвія. Номер Ольга Подхватіліна! Сергій Сіров, Росія! Ladies, number 171, Подхватіліна Ольга Сіров Сергій, Росія. 148 номер Томас Вайхода, Яков Вайхода, Чехія! Томас Вайхода, Яков Вайхода, Czech Republic. 138 номер Сергій Юзепчук, Іван Дем Юзепчук, Україна! Номер 13, Вадим Юзепчук, Україна. 122 номер Дмитро Гречанюк, Олександр Ліпточенко, Україна! Номер 122, Дмитро Гречанюк, Олександр Ліпточенко, from Ukraine. 112 номер, Ніколай Чернямін, Росія, Роман Василяка, Україна! Номер 112, Ніколай Чернямін from Russia and Роман Василяка from Ukraine. 111 номер, Стюарт Браун, Джошуа Чемберлін, Велике питання! Сьомий номер! Віталта Срачка! Анджу Срачка! Літва! Номер 107, Віталта Срачка, Анджу Срачка, Литвейня! 78 номер! Антоні Мецені! Оксани! Нація! Восемьдесят номер Мартин Брати Алекс Брезина Чехия. Семьдесят пятый номер Дели Морис Дагвин Сапе Бельгия. Дякую, Саве, from Belgium. 71 номер. Алексей Гришин, Хамченко, Росія. Номер 71, Алексей Гришин, Хамченко, Росія. 61 номер. Сирио Сетце, Роні Панін, Німеччина. Номер 61, Germany. 49 номер Сергій Іванов, яхто Алас, Естонія. Номер 49, Сергій Іванов, Австрія, Естонія. 46 номер Валерій Старченко, Євген Потанін, Україна. Раз. 1. Окей, отже, буде вечора. Так, 46 номер ми закінчили і зараз. 41 номер. Арнольд Сіліс, Гінт Сіліс, Латвія. Номер 41, Арнольд Сіліс, Гінт Сіліс, Латвія.
40 номер Лукаш Черні, Радик Мусил, Чехія. Number 40, Лукаш Черні, Радик Мусил, Czech Republic. 38 номер Літа Урас, Вілія Куїс, Мартінс Антонс, Литва, Латвія. Літа Урас, Вілія Куїс, Мартінс Антонс, Литвія і Латвія. 37 номер Будеючи Гомарем, Бельгія, Ханчі Халван, Голландія. Team number 37, Bodevichin Gomeren, Kanchi Van Hal, Belgium, Netherlands. 26 номер, Ed Verwen Van Peter Bjunko, Holandia. Team 26 from Netherlands, Ed Van Veren, Peter Bjunko. 23 номер, Brett Wilkinson, Craig Parmenter, Велика Британія. Team 23, Brett Wilkinson, Craig Parmenter, Great Britain. 21 номер Ян Віщер, Єроє Віщер, Голландія. Team 21, Ян Віщер, Єроє Віщер from Netherlands. 19 номер Філіп Стенберг, Кристиан Нілсон, Швеція. Team number 19, Філіп Стенберг, Кристиан Нілсон, Sweden. 16 номер Річард Дженкінс, Даніел Чемп. Richard Jenkins, Daniel Chamberlain, Great Britain. 12 номер Джейсон Ван Дейле, Тім. Сюмінгу, Бельгія. Number 12, Jason Van Dale, Team Simunings, Belgium. 11 номер, Яніс Дайдерс, Іларіус Дайдерс, Латвія. Team number 11, Яніс Дайдерс, Лауріс Дайдерс, Латвія. 9 номер, Маріс Рупейкс, Харальдс Хурпінєц, Латвія. Number 9, Маріс Рупейкс, Харальдс Хурпінєц, Латвія. 7 номер, Вацлав Тамарек, Розехнал, Чехія! Number 7, Václav and Marek Розехнал, from Czech Republic. 6 номер, Валентин Жерар, Николас Мюсет, Франція! Number 6, Валентин Жерар, Николас Мюсет, France. 5 номер, Ян Хендрік, Едріс Мюченіц, Бельгія, Латвія! Team number 5, Ян Хендрік, Belgium, Albert Мюченіц, Латвія. Третій номер, Кріансал, Бельгія, Бен Богат, Кенван, Голландія. Number 3, Ben Adriansen, Ben Van den Bogart, Belgium and Netherlands. Другий номер, Етьєн Бакс, Голландія, Каспара Ступаніс, Латвія. Number 2, Етьєн Бакс,